здоров'я українського політв'язня Станіслава Клиха, якого утримують у Росії, погіршується. На початку вересня українець 6 днів був у комі. Про це телеканалу UATV повідомив адвокат Ілля Новіков. За його словами, це пов'язано з умовами утримання ув'язненого. Він дуже схуд. Верховний суд Росії засудив його до 20 років позбавлення волі. Станіслав Клих і Микола Карпюк, за версією російського слідства, нібито брали участь у бойових діях у Чечні у 1994-1995 роках. Обох звинуватили у вбивстві російських військових. Раніше адвокат Клиха розповідала, до українця під час затримання і попереднього слідства застосовували тортури.